Глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Декілька днів тому було завдано ракетного удару по військовому аеродрому на Житомирщині з території Білорусі. Рашисти підняли літаки з території Білорусі і, намагаючись замаскувати авіаційну активність під тренувальні польоти, завдали ракетного удару двома керованими авіаційними ракетами Х-59, імовірно, з винищувачів бомбардувальників. су 34 йдеться в повідомленні. Внаслідок влучання пошкоджена злітно-посадкова смуга і кілька одиниць автомобільної техніки. Повідомили у командуванні. За даними військових, особовий склад перебував в укритті, тому не постраждав, як зазначають джерела, Росія продовжує нарощувати авіаційну діяльність на території аеродрому Мачулищі, Зябровка, Барановичі. До слова, декілька годин тому на Мачулищах також трапився інцидент невдала посадка літака. З технікою в окупантів все дедалі гірше. Наразі в Мачулищах спостерігається скопичення великої кількості техніки, як авіаційної, так і броньованої. Білорусів уже попереджали, що після ударів по території України у відповідь піде відпір по військових об'єктах Білорусі. В у числі і першу чергу по аеродромах. Речник командування повітряних сил України Юрій Гнат прокоментував нещодавні вибухи на білоруському військовому аеродромі в Зябрівці. Гнат наголосив, що Збройні сили України розраховують на підтримку білоруських партизанів. Ми знаємо, що вони надзвичайно добрі, розумні і кмітливі люди, які вже надзвичайно добре допомагають нашій державі Збройним силам України. І ми лише дякуємо братньому білоруському народові, який допоможе Україні перемогти окупантів і вигнати їх із нашої землі. І з вашою теж сказав він. Інші посадові особи зазначали, що в Зябровців просто невдало курили солдати-окупанти і підкреслювали. Чим більше пусків ракет буде по території України зі сторони Білорусі, тим почастішують у них випадки з необережним курінням поблизу авіаційних складів. А вот белорусский гаюн пишет, что Лукашенко никак заспокоитись не может, а зазначает, что скоро полностью все аэродромы будут под контролем РФ. Далее, мовою оригиналу, разрабатывается новая программа военно-технического сотрудничества между Беларусью и Россией. Лукашенко подписал указ, которым одобрил проект межправительственного соглашения с Россией о реализации программы военно-технического сотрудничества до 2025 года. Об этом написал Reform.by. вице до додамо, туда же входит и полный контроль России над армией та засобом и Беларуси сообщается, что программа, среди прочего, предусматривает проведение совместных научно-исследовательских и опытно-конструкторских работ по созданию новых и модернизации существующих образцов вооружения и военной техники, а также продукции двойного назначения. Планируется также организация совместных производства образцов вооружения военной техники и их комплектующих, проведение единой политики в сфере технического нормирования, стандартизации и каталогизации продукции военного назначения поставки продукции и услуг военного назначения в интересах силовых структур обеих стран и другое. В готовящемся документе нет ничего необычного. Например, в 2013 году между правительствами Беларуси и России было подписано аналогичное соглашение. Тогда одними из мероприятий, включенных в программу военно-технического сотрудничества между странами до 2020 года, были следующие. 4. Разработка гусеничных шасси для образцов вооружения сухопутных войск. 26. Поставка гусеничного шасси ГМ-778 взамен гусеничных шасси МТЛБУ. МТЛБ для монтажа специального оборудования. 35. Поставка самолетов Як-130. 50. Поставка оборудования и технологий ультразвуковой диагностики 220 миллиметровых реактивных снарядов к реактивным системам, залпового огня, ураган и другое. Таким образом, предыдущая программа предусматривала взаимную поставку продукции военного назначения, услуг по ремонту военной техники, проведение совместных научно-исследовательских, Опит на конструкторських работ по разработке нових образців воєнної техніки і другое. Можна предположить, що в готовішійся програмі военно-технического сотрудничества до 2025 року стоїть ожидать схожих мероприятий. Іншими словами, Україні потрібно бути готовими, щоб Білоруська область Росії продовжить атаки по території нашої країни. До зустрічі! Глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!